друзі-виноградарі, всім привіт. 31 липня, Київська область, Україна. Друзі, на сьогоднішній день наш виноград на стадії дозрівання. Ягода починає окрашуватися, деяка ягода починає дозрівати, набирати цукор. А саме в цей період нам потрібно підкормити, зробити підкормку, додати калію, фосфору та різних поживних мінеральних речовин. В цьому відео вам хочу розказати, що потрібно на даній стадії зробити, чим обробити, які сроки очікування та інше. Отже, друзі, дивіться, сьогодні будемо обробляти виноград, підживлювати плантафолом з розрахунку 5-15-45, тому що вміст азоту потрібно мінімізувати, додати калій, кальцій та фосфор. Отже, поїхали. Дивіться, друзі. На сьогоднішній день перед вами кущ подарок Нікополю. Ось в такому він стані. Ягода окрашується. Верхні ягодки починають набирати цукор. Ягода починає збільшуватись у розмірі. А саме час обробити їх плантафолом або іншими підкормками, іншими препаратами. Ще забув вам додати, дивіться, друзі, в даній підкормці я буду використовувати ось, дивіться, плантафол з розрахунку 5% азота, 15 калія, 45 фосфора. І ще хотів вам сказати, буду додавати хелат кальцію. Для чого він нам потрібен в даній обробці? Кальцій буде сприяти набору цукору в ягоді, а також кальцій допомагає ягоді, так сказати, переживати різні погодні умови, такі як дожді, коли вміст кальцію буде в ягоді в нормі, ягода не так буде тріщати. Тому, якщо є можливість у вас в дану обробку, помімо цих плантафола чи там плантатора, що ви будете використовувати, ви включите ще хелат кальцію. Кальцій лишній не буде, він добре сприятиме набору цукру, збільшенню ягоді і також визрівання ягоді і визрівання лозі. Так що, друзі, обробляйте, підживлюйте. Також ще вам хотів додати, в дану обробку я буду включати такий препарат, як свіч по середніх та пізніх сортах. Для чого він нам потрібен? Свіч працює проти таких грибкових захворювань, як різні види гнилів. Не дасть ягоді заразитися сірою та білою гниллю. Головне, при даній обробці важливий момент – це те, що строки очікування. Обращайте на це увагу. Свіча строки очікування по винограду 15-20 діб. Що це означає? Що через 15-20 діб ягоду можна буде вживати. Не раніше. Так що цей момент не упускайте, не забувайте за це. Так що, друзі, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі буде. До побачення.